Андрій Гордієв подав у відставку. Голова Херсонської ОДА, який може бути причетним до вбивства активістки Катерини Гандзюк, вирішив залишити посаду за власним бажанням. Заяву Гордієва на ім'я президента України сьогодні опублікував на своїй сторінці у Фейсбук нардеп від БПП Олександр Співаковський. Нагадаю, 31 липня минулого року біля під'їзду будинку облили кислотою херсонську активістку Катерину Гандзюк. За 3 місяці вона померла у лікарні. Гордієва, як і його заступника Євгена Рощука, підозрюють у причетності до її вбивства.